Добрий день. Доброго дня. Мене звати Вероніка, я з Wall Street Journal. Скажіть, будь ласка, коли... What journal? Wall Street Journal. Да, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, коли ви членів своєї команди і партії ще голосите? Ще раз, так? Ще раз, да, на це питання. Wall Street, у вас дуже гарна українська? Да, я вже відповідав на це питання до...